Це фрагменти скла, які археологи віднайшли під час зачистки підлоги на першому поверсі палацу Синявських. Таких нараховують 19. Саме з них працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж складають бокал. Всі візерунки на ньому зроблені, прорізані, і вони складають такий рослинно-геометричний орнамент. Але найбільша несподіванка для нас була, це те, що цей кубок складається з двох половинок. Вони скручуються, денце і сам бокал скручується за допомогою різьби. Це дуже складна технологія – нарізати різьбу на склі. Скляний бокал датують кінцем 18-го, початку 19-го століття, розповідає Олег Погорілець. Цей кубок може бути навіть якийсь подорожній. Він складався в коробку і складався з двох частин. І ось за допомогою різьби нижня частина прикручувалася до верхньої. А з практичної сторони ми завжди знаємо, що коли падає бокал чи кубок, то б'ється верхня частина в основному. І можна було б замінити. Тобто, наскільки практично було продумано виготовлення такої дуже дороговартісної продукції. Окрім відновлення бокалу, археологи намагаються встановити, в якій країні Європи його виготовили. Якщо по візерункам ми можемо ще знайти аналоги, то зрозуміло, сам технологічний прийом скручування двох частин такого кубка – це унікальна річ, і коли ми віднайдемо, де ж виготовлялися в Європі такі кубки, ми зможемо зрозуміти, які торговельні зв'язки, які були культурні зв'язки Меджибожа з державами Європи. Після реставрації скляного бокалу його експонуватимуть у музеї Меджибіжської фортеці. Ось такий гарний експонат світового рівня, тому що такі предмети дуже дороговартісні. Вони знаходяться в колекції великих музеїв, наприклад, оце музей Палац Вільянові під Варшавою, ну і по іншим музеям, у тому самому і Луврі, і в Берлінських музеях є гарні колекції скла. І я надію, що наші подальші дослідження нам принесуть ще не один такий подарунок, такий сюрприз, який стане окрасою наших музейних експозицій. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.